Він був мужнім та вольовим, сильним та нескореним. Поки на екрані транслюють уривки зі змагань Андрія Пушкаря, у залі зі слізьми на очах згадують відомого спортсмена. Йому було всього 33. Для когось він був коханим чоловіком, для когось мудрим тренером та наставником, для когось другом. У пам'ять про відомого рукоборця та його батька вперше у Тернополі організували Кубок Пушкарів. Знані силачі з усієї України змагалися у Тернополі у пам'ять про чемпіона світу. На відкриття змагань приїхала і дружина Світлана з синочком. Світлана Пушкар розповідає, Андрій був для неї всесвітом. Великий рукоборець, великий спортсмен, ну і просто надзвичайно велика людина, ну величезна постать навіть для мене. Так що, здавалося б, я звикла до нього, я поряд з ним була 10 років, але він все одно для мене виглядає дуже величезною постаттю. Турнір «Кубок Пушкарів» зорганізований коштами друзів, які хочуть, щоб пам'ять про видатного рукоборця жила вічно. Друзі – рушійна сила Кубку Пушкарів. Андрій 10 років організовував турнір пам'яті батька кожного року. Цей турнір проводився для юнаків і юніорів, для діток. Так? І ми не хочемо, друзі, да, які це все постарались зробити, ми не хочемо, щоб пам'ять про Андрія батька, якого він дуже любив, і про самого Андрія залишилось все тільки на папері. Ми хочемо, щоб кожного року проводився цей турнір, щоб кожного року збиралося більше і більше людей, і щоб це було якимось святом спорту. Щоб люди бачили цей спорт, щоб люди хотіли займатися ним. На турнір приїхали більше 200 учасників з усієї України. Окремо запрошені титуловані рукоборці, чемпіони Європи, світу, а також професійні армреслери, які між собою виборювали кубок. Також на відкриття змагань прибув Василь Вірастюк. Каже, пам'ятає Андрія мужнім та відкритим. Для того, щоб вшанувати пам'ять, по-перше, мабуть, для того, щоб не зникала справа, яку просував не тільки на Тернопільщині, але й в Україні, і в світі, і батько Андрія Анатолій, і сам Андрій. Саме тому я присутній тут. Під час турніру боротьба відбувалася одночасно на 4 армстолах. Учасники змагалися у різних вікових та вагових категоріях. Серед учасників змагалися між собою юніори, юнаки, чоловіки та жінки у різних вагових категоріях на ліву та праву руку. Приїхали і спортсмени з Тернопільщини, яких особисто тренував Андрій Пушкар. 7,5 років я займаюся. Неодноразово Андрій Анатолійович приходив на зал, підказував, давав настанови, як потрібно підходити до тренувань, до харчування, взагалі як підводитись до змагань. Відповідно, ми слухали нашого наставника, старалися і відповідно результати виходили на ура. 16 листопада Андрій Пушкар мав змагатися з росіянином Денисом Цаплієнковим за чемпіонство. Втім, не судилося. Чемпіонський пояс росіянин віддав маленькому сину суперника Левові, або його батько назавжди залишився непереможеним. Андрій Пушкар – 16-разовий чемпіон Європи, 14-разовий чемпіон світу з армспорту, 7-разовий володар Кубку світу серед професіоналів, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України. Загинув 14 листопада 2018 року у ДТП в Рівненській області.